И она кушает ячмень с кукурузкой. Вон она, гуся, во имя. Хоть бы кушать лизла. У Лиза. Хоть бы молоко не упало. А молочко свежее, да. Прицепенно. А мы там кушать забодали. Я тебе даже не кушаю. Я не стесняюсь. Засолит. Засолечка. Хотіла тебе бадану. Близько підійшов до неї. Він на тебе поглядає, чи ти дуєш, чи хто. Вона була не в ноги. А скільки йому вже возраст? Він погодів вже 6, мабуть. Нема ще? Годів 4, 5, да. 4, мабуть. Ну вже що доїться. Да, раза 3-4 вона приводить. Можна сьогодні вивезти їх тепленько. Петро, ну так швидко доїш? Мало, воно літр, ну, повний ковшик давало. Це щось мало не виводило. На погоду видається. Вони на той завжди мало дають. Чого не знаю, але ж так воно є. Все. Даша, заганяй, заганяй її. Пішли, йдемо на пашу. Потепліло. Даша, гани, гани її. Дашуль, давай, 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 давай. Давай, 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 Даша. Давай, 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 не бойся. Давай, пошла. Давай, йди. Давай, давай. Що, хрячки? Хрячки? Давай, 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 нажимай на траву. Человек, травка в тебе. Отлично. Зелененько. Давай, чтобы молочка была богатенько. Мама сейчас хочет, знаешь, что есть? Это молоденькая все. Веточка тут. Абрикошка. На, Зоря, на. И будет есть, да? Да. Конечно, да. Я люблю дерева обрезать молоденькие. Еще и нюхаю. Ну и что-то не подошло. Грызи давай. А цвет сразу грызает. Все, диви, какие. Это ж скоро будет абрикоска распускаться, диви. На. Это ранее видать, да, наверное, абрикоса? Сейчас она, белый налитый, ананаска. А, ананаска. Оце наша козатенька. Мартуся йде, Мартуся біжить. Акуратно. Марта. Єлі тьопає вже. То завжди пригав і брикує, а це тепер і важко напити. Своє потомство. Давай, поворачуй. Поворачуй. Молодець. Пошли. Пошли. А, сразу теж веточки живі. Йдемо, нельзя вашим вдвоєм, будете боїтися. Йдемо. Давай, чувак. Если дождь не пили. Чухаю, чухаю себя. Ты знаешь, что ты Зорька, да? Красотка.
Ой-ой-ой. Зорик. Зоря про Зоря. Опа. Зорька. Зоринда. Вот так. Красотка. Красотка, красоточка. Поехали кататься. Оп-оп-оп-оп-оп. Давай, сейчас будем шашлычок, Макс. Давай, приходи до нас на огонек. Приходи, чи прилетай. Як хочеш, ну добирайся. Давай, сиди спину, надо бігом. Ма, що ти крутишся? Та дим, кром мене шука. Гуляю тебе, тобі димок. Малий, інтересний, вже держи. А ну, п'яжди, він родився в сентябрі. Октябрь, ноябрь, декабрь, январь, февраль. Це були багато інші. Півгода вже. Ну так я ж кажу, півгода, 26-го, чи я не пам'ятаю. Ось сьогодні йому півгода. Так, ну що, треба два кусочки десь буде. Щось так, може нижче можна буде, да? Та, звісно, нижче вже. Уже. Я десь одну шпалю. Сторону. Ну, Олег, поможи. Технічна перерва. Хочу тобі казати, як дід Толя. Он би казав, чи загородку не завалила. Та я ж сказала, йому близько дуже не прив'язує. Де як Даша? Даша, ти шашлычка хочеш? Да, боїться огня, вона туди вже плигнула. Привіт вам, холодну Аляску. Да, приїжджайте на теплу. Із теплої, ну, у нас сьогодні не тепло, звісно. Ну, хорошо, все одно зараз стане. Дожди обіцяють, а взагалі до цього було вже плюс 15-17. Так що, завжди вернутися можна. Скоро війна кончиться, та й приїдуть. Вічні мерзлота. Ми привикли жити в такому кліматі, а там постійно. Люди не погуляють толком. Воно навіть імунна система вся привикла, ми уражені в цьому. А пристав перекину, ну вже привикають люди. Обед. Зазываем всех на шашлычок. Обед. Обед. Одевай за слюнявчики. Праздничный на сегодня. Коты сбиваются уже. Коты в корову. Да они давно уже чатуют. С самого начала. Так что лучше, как в той раз робил, да? И мягкое оно постепенно долго. И то раз удок маринувалося. Пеклося довгенько. Треба було ще картошечки такої цілені.